минулого сезону артисти обласної філармонії тішили не лише любителів класики, а й сучасної музики, тож обіцяють, цей сезон буде не менш цікавим. Цей сезон буде не менш насиченіший, ніж попередній. Була задана така дуже висока планка, яку ми просто не маємо права опускати. Основний акцент буде на оперно-симфонічній творчості. Кілька опер було поставлено минулого сезону, і на цей сезон також заплановано кілька таких прем'єр. Серед найбільш визначних прем'єр осені – опера «Украдене щастя». Це буде в жовтні. Це такий спільний проєкт філармонії, всіх мистецьких сил філармонії. Не тільки будуть запрошені солісти, провідні солісти з інших міст, яких не вистачає у нас. Там задіяний симфонічний оркестр, хор і балет козаків Поділля. Чим цікава ця постановка? Вона буде адаптована під, це сучасна така постановка під сучасний час. А ще, розповідає художній керівник філармонії, в новому сезоні буде багато гастролерів з інших країн. Підтримуємо співпрацю з гарним диригентом Швейцарії Марком Мюллером. І цього року він був у нас минулого року. Цього року він приїде у нас в жовтні з духовим оркестром Швейцарії, залишиться тут і буде диригувати безпосередню програму вже з нашим симфонічним оркестром. Також буде диригент з Аргентини Раміро Аріста, який буде представляти латиноамериканську музику, симфонічну музику для хмельничан. Також така приємна зустріч. Офіційно новий концертний сезон відкриють 23 вересня виступом симфонічного оркестру. Цікаво буде відкриття сезону. Симфонічний оркестр буде презентувати програму, присвячену 110-й річниці з дня народження Дмитра Шостаковича. Буде виконувати концерт Шостаковича для фортепіано Юрій Кот, наш видатний хмельничанин, піаніст, який працює зараз в Києві і дуже часто сюди приїжджає з концертами і тішить нас своїм мистецтвом.